Сам на сам із війною. Через невпинні бої на сході України багато котів і собак лишилися безхатьками. Будинки, в яких мешкали тварини, рашисти обернули на груди каміння, а господарі чотирилапих були змушені виїхати на мирні території чи загинули. Вцілілі ж після масованих обстрілів пухнастики поневіряються з знищеними населеними пунктами в пошуках їжі та прихистку. Підгодовують тварин небайдужі волонтери, а декотрі намагаються перевести якомога більше вусанів подалі від воєнних дій. Саме так вчиняє зоозахисниця із Кропивницького, яка їздить за 500 кілометрів на передову, аби забрати котів і собак у свій реабілітаційний центр. За останні півроку здійснила кілька небезпечних вилазок у найгарячіші точки фронту. З евакуйованими тваринами та їхньою рятівницею ближче познайомився і наш Володимир Іванченко. Я спочатку не давав себе взяти, сказав, я ж не знав, що ви хочете врятувати мене. Песик Ронні тремтить від найменшого шороху. Це наслідки стресу. Він довгі місяці жив під обстрілами в прифронтовій Катеринівці, поки його знайшли і забрали з собою волонтери. Через бойові дії господарі хвостатого виїхали з села, а пес залишився сам-самісінький у покинутій хаті. Він не пускав нас, настільки захищався сам і захищав хату, що прям кидався. З таким оскалом. Ронні врятувала Катерина. Жінка – засновниця відомого в Кропивницькому реабілітаційного притулку для безхатніх тварин БІМ. Про те, що багато чотирилапих на лінії фронту залишилися кинутими на призволяще, дізналася від військових волонтерів. Та й сама неодноразово натрапляла на дописи з проханням вивезти пухнастиків, тож вирішила допомогти. Тут є люди і тут немає обстрілів, бо саме страшне – це те, що тварині неможливо пояснити, що це війна. Тому що якщо людині, навіть дитині можна пояснити, що вибух і це війна, то тварини, вони ж налякані, вони просто починають бігти поза очі. Жінка вже тричі їздила на Донбас за тваринами. З двома напарниками завантажувала робочий бус кормами для хвостатих та гуманітаркою для вояків і рушали напередок. Де ховаються налякані чотирилапі, показували місцеві жителі. Пса Родіона Катерина знайшла в деокупованому Богородичному неподалік від Краматорська. Зневірений та розгублений, собака самотньо бігав безлюдними вулицями розбомбленого села. Якби не волонтери, помер без голоду, тож їхній появі пес невимовно зрадів. Він бігав, так зустрічав, але одразу до рук не пішов, тобто ми ще його вмовляли. Приманювали, потім обережно, там ще жінка нам допомагала, вона надягла на нього нашийника, і ось тоді тільки ми змогли його взяти. Кішці мамулі теж пощастило вибратися живою з пекла війни. Зараз тварина безтурботно наминає корм, а ще з місяць тому разом з маленьким кошеням ховалася від снарядів ворожої артилерії в кутку розтрощеної хати. До рук волонтерів йти не хотіли, кусали та шкрябалися, аж поки не відчули, що загрози нема. Кошенятку взагалі прийшлося там на колінах, нам Люда, жінка Людмила, яка допомагала, вона взагалі там повз на колінах, намагалася його вловити. Але ж вони були голодні, тому на їжу вони дуже швидко підійшли. Ось. А тут вона геть лагідна кіця, звичайна кіця, яка потребує домашнього тепла, просто любові і заботи. З найгарячіших точок Катерина вивезла більше 70 собак і котів. У притулку їх вилікували та стерилізували. Наразі евакуйовані тварини звикають до життя без куль і чекають турботливого господаря, який подарує їм свою любов. Катерина вірить, що затишну домівку знайдуть усі чотирилапі переселенці. А вона тим часом роздумує над наступною рятувальною спецоперацією. Адже на сході ще чимало тварин, які опинилися в біді через рашистів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».